Ну, по-перше, хочу привітати всіх мешканців Запоріжжя і вболівальників. Сьогодні в місті свято, день города, день міста. І також мешканці Умані, у них сьогодні теж свято, у них сьогодні теж день міста. По грі я дуже задоволений хлопцями, вони сьогодні показали достатньо зрілу гру. Ми сьогодні грали чуть другу схему, чуть по-другому, но ми знали силу Вікторії і розуміли, що буде важко. Звісно, повлияло на ігру і красна карточка у суперника. Ми грали більш надіжно і повлияло, звісно, на ігру, ну, в більшій степені, мабуть, повлияло Вікторії, ніж нам. То, что почти два часа была сегодня тревога. Готовимся дальше, следующая игра будет такая же важка, как и сегодня. Ну, сегодняшняя игра была такой, знаете, можно распределить на две фазы, до вылучения и после вылучения. И я скажу, там до вылучения была рівна гра, да? От, десь ми моменти создавали, десь суперник создавав моменти, але після вилучення, ну, от, попиталися вирівняти гру, але в нас то не вийшло, так що розстроєні. І раніше, може було, треба робити заміну.